тато, мама, я, спортивна сім'я. Такий конкурс організував днями міський департамент у справах сім'ї, молоді та спорту до 248-ї річниці заснування Кривого Рогу. Змагання проходили у два етапи. Родинне спортивне свято зібрало майже 100 учасників. Це є відродження тих традицій, які були раніше в нашому місті, в нашій державі. Дуже добре, що батьки відгукнулися на цю пропозицію. Кожний район виділив кращу сім'ю. І тепер фінал міський. Тобто сьогодні сім сімей, тато, мама і дитина приймуть ці змагання. Змагання – веселі естафети, веселі старти. Саме головне, щоб вони відчули наснагу до фізичної культури спорту, щоб дітки мали традицію займатися спортом. У програмі спортивного свята різноманітні естафети на швидкість, змагання на координацію та витривалість. Я з дитинства займаюся легкою атлетикою, зараз трошки змінила курс фітнес, треную людей і працюю паралельно в школі в Криворізькому ліцеї номер 71, це Покровський район. Ну і в принципі так ми і виграли, нас запросили як родину і ми виграли спочатку в Покровському районі і зараз тут. Ми бігаємо зранку, ми на турніках займаємось, так що і чоловік теж. За підсумками фінальних змагань у напруженій боротьбі, третє місце вибрала сім'я Чорних з Тернівського району. На другому місці сім'я Покосенків з Центрально-міського району. А перемогу святкувала сім'я Яцковських з Саксаганського району. Я і дружина з самого дитинства займаємось спортом і намагаємось долучити дитину теж до здорового способу життя. А донечка в нас займається буквально з 4 років, також відвідує спортивну секцію. І я вважаю, що в нашому місті, в нашій країні має бути більше таких заходів, які популяризують спортивний та здоровий спосіб життя і взагалі спорт як такий. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.